Шановні бої, щиро вітаємо вас з Днем Святого Миколая, з одним найсвятліших і найрадісніших свят усього християнського люду. З його приходом кожен з нас сподівається на здійснення заповітної мрії, на якесь маленьке диво, яке під силу лише святому. Тож нехай Святий Миколай принесе у ваші домівки щастя і злагоду до України! Вітаю вас зі святом Святого Миколая і хочу побажати приємних подарунків, солодких сюрпризів, миру і блага собі, чудових ідей. День Святого Миколая – священне свято. День, коли варто забути про всі невдачі і неприємності та згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно. Будьте щасливі! Зі святом вас! В день Святого Миколая від душі я побажаю світлого щастя та доброї дороги до успіху, здійснення заповітних мрій та щирих сподівань, неймовірного щастя в житті та вірного кохання. Будь-який привід хороший для того, щоб задати один одного і побажати один одному щастя. Нехай для нас таким привідом стане День Святого Миколая. Нехай цей день стане по-справжньому найщасливіший в низці найщасливіших днів. Щастя вам цілорічного та величезного! З Днем Святого Миколая! Святий Миколай прославився своєю добротою і готовністю допомогти кожному, хто потребує. Нехай же він і тебе не обійде своєю добротою і допомогою. Нехай супроводжує тебе сьогодні і весь наступний рік, не залишаючи без допомоги. Свято Святого Миколая – найважливіший день. Він зігрітий благословенням, добром і радістю. Святого Миколая називають чудотворцем. І це правда, адже саме в цей день відбуваються найзаповітніші мрії. Від усієї душі вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам міцного здоров'я і успіхів вам у всіх ваших починаннях. Нехай у ваших домівках панує мир і спокій. Зі святом вас!